Хортиця і Дніпро вже 26-й рік поспіль зустрічають учасників всеукраїнських змагань з триатлону «Кубок Хортиці». Турнір присвячений Дню Незалежності та пам'яті заслуженого тренера України Євгена Романюка. Стартовий етап змагань – плавання. На відкритій воді учасники долають дистанцію 750 метрів. Після цього – 20-кілометрова велогонка. А завершується все забігом на 5 кілометрів. Свої сили цьогоріч випробували близько 200 учасників. Все було сложено, все було в командні. Я задоволений, що в мене була така команда, і тому що вони мені ще повірили. Цьому задоволений. Великим спасибі. Займаюся легкою атлетикою більше 2 років вже, відколи поступив в університет. Раніше займався футболом, ну, зараз, як бачите, участвую в триатлоні. Погода дуже допомогла, тому що коли сонце, спека, некомфортно це відчуваєш. А коли вітерок є, по набережній біжиш, все добре. Цього разу кількість аматорів на змаганнях приємно вразила організаторів. Більше 80 учасників. Крім командної гонки, проводилася також першість серед юнаків. У цій категорії абсолютним переможцем Кубка України стала запоріжанка Анастасія Терентьєва. Загалом запорізькі спортсмени гідно представили свій край. Второе, третье место было за представителями Запорожья. Победителем стал Юлиан Демьянов. Это запорожский спортсмен, который представляет уже Донецкую область как год. Вторым был Костенко Сергей. И третьим стал юниор Мариевский Валентин. То есть ребята радуют своими скоростными качествами. Выступление очень достойно. Ну и приятно, когда на пьедестал выйдут все запорожские спортсмены. Команда жіночої збірної здобула золото. Призерів змагань нагородили медалями та пам'ятними подарунками від спонсорів. Організатори відзначають, Кубок Хортиці щороку виходить на новий рівень. Це та дистанція, вона, мабуть, є найкращою в Україні, тому що це і річка Дніпро, і набережна міста, яка дозволяє провести дуже кваліфіковано і на високому рівні дані змагання. Також приємно відмітити те, що у нас присутні команди зі всієї України, і у нас навіть є учасниця змагань з Аргентини, яка зареєструвалась на даних змаганнях. Тому ми бачимо, що кожного року це дуже ще більш популярним стає, і сподіваємося, що наступний рік ми побачимо ще більш іноземних гостей. Марія Маракелян, Олександр Гоц, ТВ5.